Планета кіно. Це щось. Слухай, сестро, ти збираєшся вічно працювати у тому магазині. Тримайся. Ось так, не бійся. Софі, не дозволяй іншим нічого вирішувати за тебе. Ти диви, як вона говорить з відьмою пустища. З відьмою пустища? Так, це справді я. Нічогеньке на тобі, прокляття. Оце дивний будинок. Хай мати побачить, хто ти насправді. Я тебе і у вигляді монстра не боюся.